Дима дурна. Там я дворник, понимаете? Милицию сдаст. Будешь гадать, будь дворник, дворник. Пустинку дочек притулить.
роботу. Ну і все рівно пришкічило. Я відкриваю глаза. Не пойму, де я є. От би півень який заспівав. Не співав чогось. Ворог? Лежу, споминаю, де я є. Просто та деревенська ты, Зинька, темнота!